Жовтень для українців буде багатим на зміни. Відтепер військовозобов'язані почнуть отримувати повістки Укрпоштою. Насамперед їх надішлють чоловікам, які оновили дані. Документ вважатиметься врученим, навіть якщо призовник відмовився від листа або його не було вдома. За неявку штраф 25,5 тисяч гривень. Водночас у резерв плюс з'явиться функція рекрутингу, де кожен охочий зможе ознайомитися з актуальними вакансіями в ЗСУ. Крім того, командування сухопутних військ підписало директиву про заборону мобілізації чоловіків до 25 років. Згідно з документом, призов чоловіків відтепер можливий лише за письмовою згодою. З 1 жовтня Нацбанк вводить також ліміт у 150 тисяч гривень на перекази коштів між картками. Обмеження діятимуть півроку лише на вхідні перекази за всіма рахунками клієнтів, відкритими в одному банку, на рахунки інших фізосіб. Під обмеження не потрапляють люди, чий щомісячний дохід офіційно перевищує встановлене обмеження, а також волонтери. Не обмежуватимуться операції за реквізитами IBAN. З початку місяця зросте мінімальний розмір допомоги з безробіття. Про це повідомили у профільному комітеті Верховної Ради України. Нова сума виплат становитиме 3 тисячі гривень. Втім, стосуватиметься це лише тих, хто має щонайменше 7 місяців страхового стажу за останній рік, а також зареєстрованих переселенців. Для інших розмір допомоги з безробіття залишається 1,5 тисячі гривень. З жовтня зростуть виплати у деяких пенсіонерів, зокрема у тих людей, які мають право на надбавку за віком 70, 75 та 80 років. Також підвищення можуть отримати ті, у кого виплати не перевищують 10 тисяч гривень. З урахуванням цього українці у віці від 70 до 74 років отримують додатково плюс 300 гривень, від 75 до 79 років – 456 гривень, а з 80 років і старше – плюс 570 гривень. А ще цього місяця розпочнуться перші виплати національного кешбеку. Це частина програми «Зроблено в Україні». Максимальна сума накопичення – 3 тисячі гривень на місяць. Зняти готівку не вийде, однак нею можна оплатити комуналку, мобільний зв'язок, кіно, медпослуги і задонатити на допомогу ЗСУ. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.